Олена – вимушена переселенка з міста Харкова та мама чотирьох дітей. Після початку повномасштабного вторгнення родина переїхала в Ужгород. Торік у 5-річного Єгора, другої дитини Олени, діагностували розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Цьогоріч хлопчик пішов у школу. З того часу мама почала активно займатися розвитком сина і ходити на спеціальні заняття. Нещодавно пішли на робототехніку. Півроку ми були в Польщі, потім повернулися в Україну. Тут, в Ужгороді, як сам більш-менш безпечний регіон, і плюс є можливість звернутися до фахівців, які помогли нам поставити діагноз і заняття корекцією поведінки і освітнього процесу дитини. Тобто тут, на рідній землі, в Україні, це все-таки легше відбувається, ніж за кордоном. До робототехніки є нахил. Це, по-перше, збирання по схемам. Тобто це вже логічне мислення підключається у цих дітей. Паралельно це виконання інструкцій, бо виконання складноступеневих інструкцій для дітей з діагнозом ЗДУХ – це дуже складно. Заняття з робототехніки вимагає концентрації уваги. Подекуди потрібно виконати близько 50 етапів, щоб отримати рухомого робота. Мета таких занять – навчити дітей з інклюзією концентруватися на одному завданні та виконувати більше 2-3 послідовних дій, розповів викладач робототехніки Богдан Гриневич. Як правило, діткам допомагають батьки. Самі вони не завжди зможуть, тому і допомагаю я, і батьки. Загалом складно і для діток, і часто навіть для батьків, але бачимо, чим далі йде навчальний процес, от діти вже працюють на майже самі. Є в нас дівчинка, яка з 3-го року вже без мами, абсолютно сама складає. Я там хожу, деякі моменти її підправляю, а так вона повністю все робить сама. Тобто тільки позитивний результат. А дітям подобається 100%, коли воно їздить, крутиться, там бігає, звуки якісь видає. Це дуже велика радість дітям, навіть для них це таке вау, бо вони не знають, що таке буде робитися. Це дуже класно, вони їм дуже подобається. Організовують такі заняття волонтери громадської організації «Рух 323» безкоштовно. 18 дітей займаються 3 рази на тиждень вже близько 2 місяців. Про це розповіла волонтерка Магдалина Смірнова. Тут грає моторика, тут не тільки моторика, бо тут є маленькі запчастини. Тут грає те, що вони дивляться картинку, вони повторяють, і третє, то, що не бачать результат. Тобто дитина бачить свій результат, вона сидить, може дуже важко навіть звичайно дитину сісти, щоб вона робила якісь ще уроки чи ще щось, а тут особлива дитина, і якщо засікти по часу, ми дивилися, що дитина сидить і 40 хвилин може просто складати. Без всяких цих, звісно, мами допомагають. Заняття з робототехніки тривало годину. У результаті діти зібрали роботів на 4 колесах, які могли їздити по підлозі. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.